7 жовтня в ефірі каналу «Україна» в громадському проєкті головна тема під назвою «Опалювальний сезон 2018. Хто отримає субсидію?» прозвучала інформація про те, що начебто міський голова Коростеня Володимир Москаленко неправомірно отримував субсидію. Ми звернулись до управління праці та соціального захисту населення з питанням, чи отримував міський голова Коростеня житлову субсидію. Станом на сьогоднішній день ніколи в житті міський голова Москаленко Володимир Васильович не звертався з заявою до управління праці та житлову субсидію на свій будинок не оформлював. За словами Людмили Чистякової, це звичайна людська помилка. Звернувшись у 2016 році за державною допомогою у вигляді субсидії, Коростенка Ілона Овсієнко помилково вказала не ту адресу. Ми розшукали Ілону Іванівну. Вона мешкає за адресою вулиця Древлянська, 35А, квартира 1. Так вийшло, що вмісто Древлянська 35А, квартира 1, я написала Древлянська 1. Якраз темно було і суматоха, і от в цій суматохі так швидко заповнювала, тому що не доработано вийти швидко. Ну, вважали, це ви всі мої, все, все моє, тому що я приносила справки в этот відділ субсидії, там, свої. Я брала справку, ставлю сім'ї, і субсидія – це моя. Взагалі, коли це було, якого року? 16-го року. На сьогоднішній день і Ілона Овсієнко, і фахівці управління праці та соціального захисту населення мають однакові повідомлення про призначення субсидій, де вказана помилкова адреса. Чому ж не виявили помилку одразу? Хочу показати особову справу. Мені заявниця дозволила її оприлюднити. Ось рішення про призначення житлової субсидії за попередній період. Тут чітко видно – Овсієнко Ілона Іванівна, Древлянська 1, як зазначено в заяві. Ситуація як складається? Якщо призначається житлова субсидія, вона зараховується на особові рахунки заявника. Воно ніяк не закріплено за адресою. Якщо б це була квартира, наприклад, в особовому рахунку за послугу, наприклад, ОСББ, в особовий рахунок закодована вулиця, номер будинку, номер квартири. Ця б людина на наступний місяць не отримувала житлову субсидію, і вона б звернулася до нас в управління праці, і ця б помилка була виявлена вчасно. Так як в цьому випадку житлова субсидія була зарахована на особові рахунки, які ніяк не прив'язані до адреси, ця людина кошти отримала. Коли вже виявилося, що є помилка, ця людина звернулася до нас, написала відповідну заяву, в якій вона повідомляє, що неправильно зазначена адреса і просить її змінити. Був зроблений перепризначення житлової субсидії, тобто виправлена адреса в заяві. На сьогодні Древлянська 35А, квартира 1, одержувач той самий Овсієнко Ілона Іванівна, особовий рахунок за послугу газопостачання 04-00-38-923. Такий же самий особовий рахунок, який був в попередній заяві. Змінена лише адреса. Ілона Овсієнко говорить, навіть не звернула уваги на те, що вказана помилкова адреса. Для неї важливим був той факт, що вона отримала субсидію. Лише згодом вона через соціальні мережі дізналася, що її помилка зіграла злий жарт із міським головою Володимиром Москаленком. Взагалі, як з'ясували, що адреса не ваша? В соцсетях я случайно бачила, тому що я посмотрела, знаєте, як це, фамілія моя, все, субсидія прийшла, а потім бачила, що оказується, що Москаленко отримав субсидію, і такого я написала провідження, що це моя субсидія, і написала, що такого адреса взагалі не існує, що Древлянська 35А, квартира не існує, там написала, як не існує, якщо я там прописана сім'єю. Ну, а потім там пішла, як завжди, грязь, ліц, ну, і таке, в такому духі. Ну, я пішла, написала заявлення, щоб справили адрес. На сьогоднішній день ви є отримувачем субсидії? Поки що ні. Ну, була 16-17 років, да, а 18-й ще не знаю. Сьогодні триває процес призначення житлових субсидій на 2018-2019 рік. Тож, шановні коростенці, будьте уважними. Перевіряйте достовірність даних у ваших повідомленнях, аби доля із вами так зле не пожартувала.